Розминки ще нікому не помішали. Привіт, качки. Потрошки зараз підтягнемося. Люди, будемо починати. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Як кажуть в народі, якщо ти жирушка, тобі нужна жирна подружка. Щоб на фоні подружки жирної виглядати крутіше. Потрошки люди приєднуються. Друзяки, трансляція. Трансляція, в якій будемо розкривати фітнес. Обмани, фітнес. Теми, які будуть актуальні для тих, хто хоче зараз набрати, створити своє ідеальне тіло. Ті, хто хоче зробити своє бажане тіло клопіткою працею. Ті, хто хоче обійти десь кути, це не для вас. Зараз потрошки. Якщо ти жирушка, тобі нужна жирна подружка. Правильно. Є два варіанти, або все-таки на фоні її виглядати гарно, або просто бути в синергії. Друзі, привіт! Мене звати Ростислав Романів. Сьогодні нова трансляція, де я відповідаю на запитання. Привіт! Привіт, Єлена! Сьогодні буду відповідати на ті запитання, які десь набігли, але не всі. Тобто, вибачте, ті, кого зараз не зачепив, ті запитання, які були, на мій погляд, вже багато разів розгорнуті, я їх не буду зачіпати. Буду зачіпати саме нові запитання, ті запитання, які ми будемо більш заглиблюватись в натуральну трансформацію по фітнесу. Я розумію, що у кожного є справи, ті, хто зараз десь хоче щось робити таке додаткове, ви можете потім подивитись цю трансляцію у записі. Але я почну з того, що продиктую ті запитання, які задали люди. Якщо це, друже, твоє запитання, в тебе, можливо, є якісь уточнення, будь ласка, напиши їх в чат. Не обіцяю, що відповім зразу, тому що інколи в мене голова розсіюється. Ти просто напиши, а я відповім. Які продукти краще виключити? Які продукти краще виключити з раціону? Група туристів. Привіт всім! Сьогодні піднімаємо тему по фітнесу. Привіт! Підключаємось. Зараз буде дуже-дуже цінна інформація, дуже цінний контент для тих, хто хоче трансформувати своє тіло. Нехай прийде група туристів. Заді мене вони там гудять. І це, на жаль, відволікає. Який в них шум там. Нічого, надіюсь, ви мене добре чуєте. Напишіть, будь ласка, плюсики, якщо мене добре чути. Ого. Напишіть, будь ласка, плюсики. Дякую. Плюсики, якщо чути мене добре. Це дуже цінно для мене, щоб я знав, чи добре, чи можливо щось підкоригувати. Сьогодні п'ю таку каву. Як ви бачите, вона холодна. Ми купили її в супермаркеті, не знаю, на правах реклами. Нескафе зробили такі шейкісімо, тобто латешки. Не знаю, чи лише у Європі виключно, чи вони додатково. Привіт, привіт, Свєта, привіт. Дякую, Маріна, за те, що сказала, чи добре чути. Кава має 4,1 протеїну, тобто цілезернові, значить, були використані кавові боби, відповідно. Одне лякає, що тут багато цукру, насправді. І додається також латешка, саме з карамеллю. Це відлякує, але якщо ти на масу наборі, ти можеш собі це дозволити. Тобто ми не купували гарячу каву, ми купили холодну, і вона також апетитна. Зараз поки що, друзі, я чекаю, поки тут партія туристів проїде ліфтом. Тут прямо черга, 3 ліфти у нас, і тут черга, черга, черга. Як ваші справи, друзі? Хто там дивиться зараз? Так, значить, Маріна із Сакіса. Як ваші справи, друзі? Розкажіть, чим займаєтесь? Як на диво, туристи не шумні, значить це не іспанці, тому що іспанці це просто жесть. О, нормально, супер. Бачу, позитивна особа відповіла, що нормально у неї справи. Молодець, так тримати. Друзі, дивіться, зачитую. Знову не почали шуміти. Просто мозок. Робота, школа, бачиш. Ти працюєш, вже вчився в школі. Ну, молодець, взагалі. Дівчина, напевно, мріє кожного хлопця, тому я просто змушений тебе прорекламувати тим хлопцям, які дивляться ту трансляцію. О, вже потрошки приходять іспанці, видно. Зараз вони відчалять, і ми почнемо трансляцію.
анекдотик, друзі, поки от компенсую цей час очікування анекдотом, значить. Другу друга питає, каже, чи в тебе таке лице побите? Він каже, та в одного качка штанга впала. Той його перебиває, каже, на ногу? Чи тобі на лице? Та каже, а, блін, завтикав, чекайте, я його тільки вивчив, сорі, зараз я розкажу ще раз. А, значить так, приходить два други, спілкуються між собою, і один каже, чого в тебе лице таке потовчене, чому в тебе лице побите? Той каже, та, знаєш, в качка там штанга впала. Той інший його перебуває, каже, куди, тобі на лице? Каже, ні, на ногу його, але я засміявся в той момент. І цей незручний момент, відповідно, приніс травми. Які продукти краще виключити з раціону? Все. Все, туристи поїхали, можемо приступати. Які продукти краще виключити з раціону? Задає питання Катя. Катя обов'язково відповів на це питання. Друге. Чим заправляти салати для похудання? Чим? Хто задає це питання? А ніхто. Ніхто. Якісь цифри задають це питання, тобто ні, цифрами я не озвучую. А як думаєш, чому стільки людей носять жирок? От реально, чому стільки людей статистично зараз носять жир, правильно? Четверте, розкажи, як накачати прес. Ардестрох, друже, для тебе, ти вписав у коментарях, ти постійно це пишеш, розгорну цю тему детально для тебе. Ти як сушився? До речі, от вчора до мене пішов під коло, якщо ви бачили сторіс, людина, яка скинула фотки, з якою я дуже лояльно поспілкувався, який я підказав, як, що, тобто, форма в неї хороша, просто він жирний, ну реально товстий пацан. Якщо б його просушити гарно, він мав дуже гарний рельєф. Для його росту, його вага дуже все пропорційно, тільки він почав мене обзивати хіміком, бо він не вірить в свої сили. Людина, яка сумнівається в собі, вона буде все довкола робити гамном. Тобто, ну, для неї всюди гній. Знаєш, як от є муха, яка літає, так? Муха шукає що? Лінь спортом займатися. От і жир. Правильно, молодець. Валію. Чудові коментарі. Потім більш детально розгорну. Люди, значить, бачать довкола що? Вони бачать от саме, які мухи, так? Вони дивляться і літають, і вони шукають, ну, ви розумієте, що, так? Не хочу ще раз повторювати таке слово. А що шукають люди, які хочуть зростати, які хочуть щось приносити цільне у суспільство? Тобто ті самі бджоли. Оті бджоли, які шукають меток, шукають щось класне, солодке, як удосконалити, як зробити, наприклад, більш щасливими тих, хто поруч з ними. Тобто вони будують свою команду, там розвивається. Я розкажу, як просушитися для тих, хто тим зацікавлений. Тому що питання чудове, правда, людина попалася не дуже адекватна. Якщо ти будеш дуже дивитись мене тут, ти можеш мене не вибачити. Просто я говорю прямо, тому що так воно є. Якщо я говорю, що я натурал, я перед Богом відповідаю, розумієш, ти не можеш не вірити, але твої сумніви можуть виникати і відповідно давати якийсь дисонанс. Тому вибач за всі прямі слова, але це так є. Це моя особиста точка зору. Коли хворі коліна, як тренуватись? Чи взагалі можна? Скажу, що треба. А потім розкажу деталі. Сьоме запитання. А, це значить від Єлени запитання. А де ти черпаєш мотивацію? Чи правда, що домінування над іншими є це спорт мотивації? Задає питання Назар. Насправді мотивація дуже важка штука, особливо коли ти без додаткових препаратів тренуєшся, тобто таких як, ну, маю на увазі спортивного харчування. Це дуже важко. Я розкажу, де саме черпаю мотивацію і чи правда, що домінування така зла штука, яка нас інколи мотивує рухатись. Так, я відсуну трішки цей стілець, він мене бісить. Гаманець поставлю. О, зручно. До речі, друзі, п'ю нову каву. Ніколи ще не пив. Реально, не знаю, можливо, в Україні вона присутня, можливо, ні. Мені дуже імпонує. Дуже смачна. Має багато, правда, цукру, але також багато протеїну, значить, з кавових зерен. Мені ніхто не платив за те, що я рекламую, просто реально вона смачна. Якщо у вас є така в холодильнику, в якомусь супермаркеті, можете спробувати. Якщо вона масу наборі. Привіт. Привіт всім, друзяки, всіх, хто приходить. Радий вас бачити. Так. Запитання з 8. Як тренуватись вдома? Коля задає питання, вчора мені задав, і так, ну, просто вже хотів вижити цю відповідь. Я кажу, Коля, на трансляції відповім. Ну, надіюсь, ти сьогодні прийдеш і подивишся. Я тобі детальні рекомендації, тому що в мене в клубі тренуються також багато жінок, багато чоловіків вдома. І мають хороші прогреси. Ти розповідав про кровоносну систему. Я так і не догнав. Можна тренуватись, Коля? Я тебе зрозумів. Питання, напевно, в тому випадку, що всі атлети, вони мають пошкоджену
дихальну систему, тобто вони навантажують сильно серце. Я ще не бачила таку каву, бачиш? Ну, тепер ти її побачила, якщо ти скуштуєш, вона реально дуже-дуже смачна. Значить, десяте запитання. Дофамінова система. Ти її враховуєш у дієті? Демедж. Питання трішки важке, насправді я не хочу його навіть сильно розгортати, просто дофамінка – це те, від чого ми постійно отримуємо задоволення. Нам простіше подивитись на якийсь аккаунт і перейти в цей момент, якби стати тим аккаунтом. Та дивишся фільм, ти стаєш якби тим головним героєм. Ти не дивишся на того героя, який там знімається, дивишся і потім виходиш, думаєш, ти реально сам цей герой. Так само ти, коли дивишся, слідкуєш за іншими аккаунтами, які там десь деградують, які показують якісь різні штуки, ти підсвідомо переходиш в процес задоволення цим проектом. Привіт, Діма, привіт всім, привіт. Тобто там працює вже саме дофамінка, там працюють ті гормони, які дають тобі кайф в організмі. Я не говорю про якісь додаткові препарати. Супер, чудові запитання, на мій погляд. Як вам запитання? Цікаві? Чи, можливо, ці люди не дають цікаві запитання? Якщо запитання не цікаві, то пишіть свої у Дірект або сюди у чат. А я приступаю. Значить так, які продукти краще виключити з раціону? Зараз я почую одне. Маргарину, правильно? Маргарину. Всі хочуть виключити маргарину, всі хочуть виключити олію. І всі хочуть виключити що? Яйця бувні з холестерином. Всі хочуть виключити що? Біг Мак, картоплю фрі. Супер. В принципі, це така думка заплутана у більшості людей. Насправді, є набагато важкіші продукти, які можна виключити з раціону. Перше – це печиво українське, тобто яке в нас випікають. Печиво, яке б мало хорошу ціну, навіть середню. Я ще жодного разу не бачив, що там не використовувалися якісь або рослинні жири, або пальмова олія. На жаль. Це є трансгенні жири, які... Ви, щоб ви розуміли, пальмова олія, якщо її брати в чистому виді, вживати, тоді вона несе більш-менш позитивний ресурс для нашого організму. Але наші розумні люди, тобто які додатково хочуть підкусити поблішок з тих людей, які є чесними перед своїми, так би казати, годунами, так, ті, хто їх годує тим печивом. Ті, хто годують печивом, вони хочуть як зробити? Спустити ціну, правильно? І мати більше кеш, всюди гроші. Що їм потрібно зробити? Їм потрібно зробити таку важливу штуку. Їм потрібно забрати масло з печива. Масло, я не знаю, якому печиву ви знайдете, хіба що ваша бабуся спече. І дати щось дуже дешеве. Раніше вони використовували маргарин. Печиво на маргарині чи інших продуктах виходить не таке вже і класне, ефектне. Тому вони що роблять? Вони додають більшу частину туди пальми. Або рослинні жири, вони так їх називають. Це трансгенний жир, який ні в якому разі не може... Розумієш, от є діти, можливо, ти навіть бачиш, і зараз проект ми дивимося з дружиною від пацянки до панянки, так? Коли вони тільки приходять на проект, там просто треш, вони реально неадекватні, вони алкашки, вони наркомашки і тому подібні штуки. Тобто їхнє переховання проходить з періодами, так? От виходить так, що вони в соціумі просто відштовхують всіх, і всі відштовхують їх. Уяви собі, що оці пацанки і панянки, да? От пацанки, які прийшли на цей проект, це є той трансгенний жир, який прийшов в твій організм. Все культурно, все виховано, всі системи працюють, ендокринка все чистить, там печінка допомагає міняти амінокислоти, спробуй так, що ти починаєш оздоровлюватись, а приходить, значить, такий вульгарний трансгенний жир, який вже має заповнені жирні кислоти, і він починає качати свої права. Як доводять вчені, що на основі цього і створюється багато ракових клітин. Є це багато причин, звісно, створення, але одна з них – це споживання таких трансгенних жирів. Тому в першу чергу я би хотів, щоб ти завжди дивився на етикетку і був усвідомлений, що ти покупляєш. Багато продуктів, які використовують маргарин, це вже погано. Багато продуктів, які використовують в лапках рослинні жири, це вже погано, тому ти дивишся так, рослинні жири, маргарин, я це не їм. Далі, дехто пише просто пальмове масло, кокосове масло, так? Якщо воно би було в чистому виді, вони... В принципі, можуть писати як і в чистому виді, так і не в чистому виді. Тому ти дивишся, написано кокосове масло або пальмове масло, значить воно вже перероблене. Тобто той кокосова олійка, яка до тебе прийшла, тобто це пальмова олійка, яка до тебе прийшла, вона була насичена якимось елементом, який якраз і трансформовує їх з ненасичених в насичені жирні кислоти, тобто в поганий холестерин. Тобі того не треба. І саме оце я рекомендую тобі вимкнути з раціону. Якщо ти навіть будеш їсти, все рівно це печиво, та тобі захочеться піти купити, от як я ходив в Сільпо, пам'ятаю. Ну, і хочеться принести додому для дружини, для сім'ї, та ми хотіли от поїсти щось смачненьке. Брався тортик якийсь туди-сюди, але хоча б подивись на склад. Візьми дорожчий, там буде нехай
масло, але він буде коштувати там 200 гривень за, не знаю, за торт, і ти вже будеш їсти його, ну, адекватним. Тому що більшість компаній, саме тому що в нас немає сильного забезпечення, знижують ціну за тільки тому, що збільшують всякі беки-феки в продуктах. Будь уважний. Тому виключати з раціону в першу чергу не потрібно картоплю фрі, там, чи додаткові якісь бургери, там, хот-доги, це вже другорядне. В першу чергу подивись на те, що ти споживаєш з району саме пальмової олії, окей? Напишіть, будь ласка, чи мене чути добре. Друзі, бо в мене інколи телефон з'єднує мережу і починає такий звук, ти в мікрофоні неприємний. Чи добре чути, чи все гаразд? Поставте плюсики, будь ласка. Для мене це дуже цінно. У нас зараз буде гроза, друзяки. Ах, прикольно, коли ти в приміщенні, там гроза на дворі. Ну, друзі, чути мене добре? Напишіть, будь ласка, плюсики. Плюс, чудово. Пишу запитання, значить, інкогніто. Чим заправляти салати? Насправді, багато можна використати механізмів для заправки вашого салату. Моя перша рекомендація – подивитись на адекватне споживання жиру. Багато людей, вони просто бояться жиру. Жир? О, жир, жир, це ж жир. А, ні, ні, тільки не жир. Тобто на будь-якій дієті, на будь-якому похуданні чи наборі маси люди ще в першу чергу вимикають правильно – жир. Це найтупіша помилка, яка тільки може бути, я зараз поясню причину. Ти і я, ми зараз з тобою дивимося цей цю трансляцію, тобто я якось щось говорю, можливо, цінне для тебе, можливо, не цінне. Ти сприймаєш, я ділюсь, тобто наш мозок працює. Наш мозок складається на скільки відсотків жиру? Правильно, 60-70, залежно я в кого. Що це говорить? Говорить це про те, що наш мозок, в принципі, функціонує завдяки жиру. Де ще використовується жир? Оболонка клітин – це що таке? Якби вона складалась лише з білків там, або якісь білкові структури, я не думаю, що вони би були суцільними. Тобто теж жир. Ендокринна система працює, транспортує гормони на чому? Правильно, холестерин. Добрий холестерин. Супер. Так в чому причина? Чому нам рекомендують виключити жир оці супер-дієтологи, фітнес-няшки з тих прикольних інстаграмів? Чому нам рекомендують фітнес-бодібілдери виключати жири? В них трішки інша стратегія, інший підхід до того. В них це кар'єра, в них це, ну, заробляння грошей. Тобто в них кожна крапля жиру приносить їм дефект в формі. На жаль. Якщо ти зрозумієш, які жири ти маєш споживати, всі, крім трансгенних жирів, має бути і добрий, і поганий холестерин. Багато людей викидають жовток з яйця. Це одне. Зразу видно, що ти теми. Дякую. Жовток яйця має поганий і добрий холестерин. Поганий холестерин там присутній, але він компенсується ліцином. А ліцин – це така амінокислота, яка допомагає вичищати поганий холестерин у тебе в крові. Що ж я можу не порекомендувати з олії? Та? Заправка салату, в принципі, на мій погляд, є адекватною в першу чергу ляною олією. Я собі зараз не можу цього дозволити в Іспанії, тому що в нас немає просто ляної олії. Ти уявляєш собі, цього цінного скарбу для всієї нації її просто немає тут. Я заправляю оливковою олією. Але я розумію те, що там омега-3, якої в нас, в принципі, дуже мало в організмі, яка не синтезується, яку ми мало дуже постачаємо з продуктами, на жаль, не можна, якби, повноцінно сприймати з оливкою олією. А ти, друже, ти поки дивишся це відео, ти можеш подивитися на ляну олію, і ти побачиш там більше 30% омеги-3. Цією олією можна заправляти і просто їжувати ці салати день і ніч. Я не говорю, що ти там літру пив в день, це забагато. Тобі достатньо випивати 3-4 столових ложки ляної олії в день. Багато? Небагато, правда? Твоєму організму якби для функціонування багато не потрібно. Але люди і того не роблять. Наприклад, на масодоборі мені треба більше споживати. Комусь треба на похуданні, може, і менше споживати. Але ні в якому разі не виключати всі жири, тому що ти б бачив тих людей, які беруть і от просто лобом прямо б'ють в стінку і кажуть, я йду, наприклад, на схуднення чи на набір, і вони виключають там всі жири, вони виключають там от повністю жири, навіть тварині, от там, де та шкірка, знаєш, от прожилочки такі жирні, з філе знімають. Ну, доходять до такого маразму. А хто це нас навчив? Нас навчили люди, які показують нам це зі сторони. Інстаграм-блогери. Але в олії є ще омега-6, що є шкідливо. Відколи це омега-6 шкідлива? Дивись, є омега-6, омега-9, омега-3. В ляній олії їх виходить такою. Омега-3 перше місце займає,
друге місце займає Омега-6 чи Омега-9, і Омега-9 займає, відповідно, там третє місце. А оливкова олія має навпаки. Тобто, перше місце займає Омега-6 чи 9, знову ж таки, я не пам'ятаю точно. Але саме останнє Омега-3. Тобто, я не отримую повної Омега-3. Скільки разів в день ти їсиш? На масонаборі я їм приблизно 6 разів у день. 6 разів. Тому дуже уважно подивися, які функції виконує взагалі омега в нашому організмі. Ти будеш здивований, що кожна омега, вона просто... Омега-6 насправді інколи може бути перебором в нашому організмі. Це не просто так, тому що ми її споживаємо з продуктами. Вона нас приходить. А ось омегу-3 попробуй знайти, з ліхтариком не знайдеш. Чому? Тому що рибу, яку в нас виготовлюють, де вона росте? Щоб риба була насичена тим жиром, їй потрібно де бути? В холодних водах вона має плавати, вона має рухатись, вона має бути закальона. А наші люди придумали, що давай на фермі будемо вирощувати, правильно? Вирощують на фермі, а де ця риба на фермі набереться енергії? Де ти візьмеш ту омегу-3? Ніде ти її з ліхтариком не знайдеш. Тому саме особливо в наших от країнах, Україна, Росія, там Білорусія, Казахстан, там дуже мало саме омеги в цих районах. Іспанія, слава Богу, там інші країни, які живуть ближче до моря, вони постачають, там Норвегія постачають максимальну кількість риби океанічної. Тобто ти можеш піти в магазин і взяти собі рибу, яка так і написано, тобто вона не з ферми. Та її виловлюють і привозять тобі в магазин. Поки до нас ту рибу, яку виловлять, привезуть на Україну до нас, так, це буде просто треш. Ну, з неї нічого толком не лишиться. Тому нічого іншого, як вирощувати на фермах, не лишається. Тому заправляємо салати ляною олією, правильно? І оливковою, в крайньому випадку. Молодець. В зернах і в горіхах також є омега-3. Кількість дуже маленька, і там також є багато жиру, який не є зовсім корисним. Тобто так само є плюсовий жир, мінусовий. Пам'ятай про це. Тому об'їдатись горіхами не є дуже розумним. Як думаєш, чому стільки людей носять жирок? Давай подивимось на нашу історію, так? Люди, які жили до нас, вони що робили, щоб добути їжу? Правильно, вони рухались. Їм треба було поїсти, значить вони пішли валити мамонта. Їм треба було піти поїсти, вони пішли, зарубали вовка. Лисицю там, ну, якусь енергію все-таки витрачали. А значить, тепер ми сидимо в офісі, так? Ну, такі всі круті, там, комп'ютери. Всі хочуть видати новий Apple. І бам, тобі приходить ідея поїсти. Які максимальні навантаження ти даєш для того, щоб поїсти? От, ну, подумай. Та, в принципі, піти в магазин купити щось, або взагалі забігаловку забігти, там, перекусити. Тобто, калорії швидко ти поновити можеш, але швидко їх використати не можеш. Ну, так, організм був здатний для того, створений, адаптований, так? Під те, щоб ти мав витрати енергію і більше компенсувати. А в нас виходить так, що наш мозок працює, якась там кількість енергії використовується при інтелектуальній роботі, але тіло не рухається. Енергії, значить, ми використовуємо менше, а їжу добуваємо легко. Ось і парадокс. Ось і парадокс тих ожирінь, які люди не контролюють. А з самого дитинства, коли я любив тренуватись, мене дуже злило, коли я починав набирати жирок. І я не розумів, чому саме це так відбувається. Моменти, коли я набирав найбільше жиру, це були студентські роки. Не було майже активності ніякої, тільки брусу турніки вечором. І дуже багато сидячої роботи. Багато сидиш, більш-менш їж, багато сидиш, більш-менш їж і набираєш жир. Неактивність призводить до того, що велика кількість людей з ожирінням. Але є чудове запитання внизу, я хочу до нього зразу відповісти. Де ти черпаєш мотивацію? Чи правда, що домінування над іншими і є спорт-мотивацією? Добре, ти заходиш, значить, на якийсь аккаунт. Гарної дівчини, наприклад, ти дівчина, та, або там ти хлопець. Немає значення, я не маніпулюю цим. Ти приходиш на аккаунт дівчини, дивишся, блін, ох ти що, яка вона класна, йомою, конкурентка. Ти слідкуєш з нею, дивишся. І відповідно та конкуренція або тебе заставить як мотивація рухатись до тої цілі, тобто здобути таку форму, як в неї, або навпаки відштовхнути. І ця мотивація залежить від внутрішнього твого его. Якщо его підвищене, ти себе відштовхнеш і не будеш діяти за її рекомендаціями. Тобто, якщо ти якась фітнес-бікіні чи, можливо, фітнес-модель. Его завищене, відписуєшся і все. Ти живеш своїм життям, тебе ніхто не хвилює в стрічці, тому не кидає там гарні форми, і ти якби себе не дразнишся. Але це може бути й демотивацією, тому що ти дивишся, блін, їж бургер, і вона тобі, блін, ті попадається, такий, оп, точно, блін, такої форми не буде. І думаєш, та ну, треба її видалити. Видаляєш, все, викидаєш свого життя, точніше, свого сторіночки Інстаграму, а результат той, який
те, що ти втратив цю можливість мотивуватись. На мій погляд, я дуже часто от втікав, тобто біг, так, від таких сторінок. Мене дуже дразнило, коли в якоїсь людини там була велика кількість підписників, вона села на якийсь бред, ну реально це мене тошнило просто. Зараз я з такими людьми навпаки співпрацюю, тому що їхня активність, ну, зауваж, ті, хто натурально трансформує своє тіло, ми зараз з ними будемо проводити спільні вебінари, спільні інстаграм-трансляції. Раніше я втікав, а тепер я навпаки хочу бути з тими, хто сильніший за мене, тому що в цей момент починаєш давати ріст. Коли ти себе оточуєш людьми, які десь нижчого рівня за тебе, в плані інформації, що ти коли менше знаєш, наприклад, більше знаєш за них, ти опускаєшся до їхньої планки. Якщо ти себе оточиш тими людьми, які що роблять правильно, які краще за тебе, які десь там краще, там краще, там краще, ти автоматично стаєш кращим. Не мені вас вчити, це вчать люди в мотиваційних тренінгах, вони за це беруть гроші, вони за це кажуть, давай, давай, ти зможеш, чемпіон. Насправді все дуже банально і просто. Виключаємо его і рухаємось вперед. Тому і буде ця мотивація. Розкажи, як накачати прес. Ардест Рог. Друже, дивись, преса по собі він в тебе є, його качати додатково не потрібно. Якщо ти вже будеш його бачити, тебе не буде влаштовувати саме рельєф, його випуклість, тоді можна буде додати стату, тобто статичні прави. Тоді можна буде додати ще один важливий елемент, який дасть тобі рельєф. Силові вправи, додатково в мене є відео на YouTube-каналі з гирькою, коли ти береш гирьку на груди і прокачуєш повільно з негативною фазою собі рельєф пресу. Але коли в тебе жир, коли, знаєш, людина приходить, дуже смішно виглядає друга фаза ожиріння, і потім у нас був учасник в клубі сексуальних тіл, він вже вийшов, вже схуд, слава Богу, він красавчик, я його відгуки часто пощу. Що відбувалося? Він десь на другий тиждень пише, а у нас немає вправ на прес. Я кажу, ну, немає вправ на прес. А чому? Давайте, може, додамо. Я кажу, Андрій, давай подумаємо, чи важливо це додати. Прес сама по собі група м'язів, яка дає маленьку кількість енергії, тобто використовує маленьку кількість енергії. Ми її можемо задіяти, але при наявності жиру ти тільки його потовчеш, тобто ти будеш давати дискомфорт своїм органам, ти будеш відчувати себе ще незграбніше, тому що прес гині. От, знаєш, більшість людей, коли відчувають, що вони жирні. Психологи аналізували. От тоді, коли ти взуваєш кари, і тобі незручно, тебе тисне живіт, реально ти відчуваєш дискомфорт. В ці моменти ти думаєш, блін, треба зайнятися спортом. Можливо, ти себе ловив на цій думці, якщо в тебе є додатковий живіт. Подумай про це, перекрути в голові. Ти їсиш, тут запитання у нас в трансляції, ти їсиш перед тренуванням чи після тренувань? Як правильно перед чи після? Дивись, їм я зараз, можна сказати, і перед, і після. Я стараюсь писатись максимально в графік, тому що проект «Натурашко», який я запустив, де я натурально трансформовуюсь виключно на продуктах, без додаткових там протеїнів, креатинів, БЦАшок, це поки що виключено, це на сушці я планую вимкнути. Без фармакології, само собою. Тобто це все набір, натурально. Я їм, можу сказати, постійно. Так? У мене постійно, я прийшов сюди на трансляцію, у мене з собою зараз кава, яка дає мені дуже багато калорій. Але після того я ще додатково зажену яблука і сир. Для того, щоб відновити кальцій і плюс дати повноцінний білок. Тобто їм я постійно. Головне, одне важливе «но», коли ти приходиш качати ноги і ти поїш за годину до тренування. Це найбезглуздіше, що ти можеш зробити, тому що ти стиснеш свій шлунок, в тебе буде просто ізжога пекти на весь оцей зал, ти будеш ходити з дискомфортом, нормально не потренуєшся, і цього робити не варто. Це взагалі, про це забудь. А так ти повинен їсти. Якщо ти додатково вживаєш добавки, протеїн, БЦА або креатин, тобі набагато простіше, особливо з протеїном або з БЦАшкою. Ти собі можеш випити, компенсувати, якщо затрати глікогену там, чи енергії з глюкози були перевищені, буде глюконеогенез, і з твоїх білків буде сформований що? Правильно, глюкоза, яка дасть тобі енергію. Все просто. Дуже часто мене запитують, чому, де ти береш стільки інформації, чому ти це все знаєш? По-перше, я вже не перший рік у фітнесі, тренуюся приблизно 13 років. По-друге, я це люблю, я постійно вдосконалююсь, я проходжу курси, я вчусь, навчаюсь у людей. Також тестують і всі штуки на собі. Після того лише я можу донести це до вас. Тому що якщо б я це на собі не пробував, наприклад, нещодавно ми ввели в програму тренування клубу сексуальних тіл таку програму, як DuoProg. Якщо б я на собі її не попробував, я би не міг рекомендувати її вам.
тому що я знаю, що вона мені дала прогрес, я знаю, яка в мене зараз вага, до речі, скоро вийде момент, що за 2,5 місяці, ні, за 2 місяці і 7 днів мені вдалося набрати солідну вагу, і 3 червня буду йти на сушку, буду також знімати відео, як я це роблю. Формулу глюкози? Ні, я не знаю формули глюкози. Які можуть бути наслідки, якщо тренуватися, але мало їсти? В тебе діарея почнеться. Можливо. Що може бути, як ти будеш мало їсти? Друже, дивись, а якщо ти бачив моє фото внизу інстаграму, ти будеш приємно здивований, ти просушишся. В тебе буде хороший рельєф, ти можеш побачити свій прес чітко, ти можеш побачити свій боковий прес, але об'єми дуже маленькі. Я просушився тоді до скількох, дай нагадаю собі, дай Бог пам'яті. 68-69 кілограм при рості 1,85 м. Ну, біцепс в мене був тоді нулячий, просто там квадріцепси взагалі відставали. Одне, що гарно виділялось, це груди і крила. Тобто ти подивишся, побачиш, де в тебе є справді от м'язовий корсет, який генетично тобі дався. Це 6H1206. Дякую, дякую. Це дуже цінно для мене, друже. Тому прес ми не качаємо. Точніше, качаємо, але в певних випадках. Як ти сушився, хімік? Насправді сушка проходить дуже важко психологічно, тому що ми використовуємо максимальне виключення калоражу, тобто ми виключаємо продукти з високою кількістю калорій. Ти мені скажеш, друже, дивись, ну, а як ти це робиш? Все дуже банально просто. Наприклад, цю каву я не буду пити. З 3 червня я не зможу собі дозволити. Друге, я не зможу піти і купити собі Макдональдс, як я це роблю дуже часто, смакоту. Ну, я так називаю смакоту, але насправді це гедота. Я не можу піти собі додати цукру в чай. Тобто я не можу піти і додати додаткових якихось елементів, які мають великий калораж. Тобто я беру продукти і бачу, кілограм цього продукту має стільки калорій. Кілограм цього продукту має стільки калорій. Правильно? Який мені зміст, наприклад, їсти там картоплю фрі, якщо я можу в цей момент пожувати яблука, отримати меншу кількість калорій, дати енергію жиру, просушити свій прес і потім досягти своєї цілі. Нема змісту мені якось по-інакшому йти. Вчора особа, якій я хотів допомогти, у нас є месенджер, ну, я кидав це в сторіс, заявила мені, що я хімічую, назвала якісь препарати, які я перший раз чую. Я чітко не зрозумів, навіщо вона це зробила. Ми сьогодні поспілкувалися з Василем, він каже, в людини просто не виходить. У нього досить таки хороша форма, він має об'єми, він чудово виглядає, просто він жирний. Я йому кажу, можна просушити? Він каже, як? Я кажу, дієтологією. Неправда. Ваш дієтолог якось там називається, і почав називати якісь препарати фармакології. Я йому сказав, ну це ваша точка зору, ви можете дивитись, як хочете. Привіт, Євгене, привіт. Що таке глікемічний індекс? Ну, дивись, якщо відгукується гормон, правильно? Інсулінчик. Давай, перевір мене трошки з хімії або з біології, мені це насправді дуже цінно. Тому, якщо ти починаєш сушитися, друже, або йти на якісь кардинальні зміни, тобі варто бути готовим, що в тебе будуть моменти, де ти будеш просто сам собі закривати очі. І оправдовувати, що в цього генетика не така, а в того ще щось не таке. Це неважливо робити. Коли хворі коліна, як тренуватись? Дуже багато людей мають проблеми з колінами, насправді. Я не лікар, не хірург, щоб лікувати коліна, тому банально ми можемо зробити те, що людина може робити кожен день. Що людина може робити кожен день, як може тренувати, щоб спалювати жир при болях в колінах? Все дуже банально просто. Вона може ходити. Рух, приблизний рух. Давай, глюкоза – це моносахарид чи дисахарид? Не знаю. Цього я не знаю. Ось, вона починає ходити. У нас одна клієнтка, вона не повністю в клубі, вона бере одноразові програми. У неї чи то артрит, чи якась додаткова хвороба, я не хочу деталізовувати це. Ми розглянули, що їй варто би було просто не використовувати тренування, особливо якісь присіди чи додаткові навантаження на ноги просто ніяк не підуть. Тим більше вона тренується без спортзалу. І вона зараз просто ходить.
вона ходить, ходить, ходить і тим самим спалює свої калорії. Коли хворі коліна, як тренувати ще можна, Єлена? Так. Моно. Андрій, бачиш, тобі відповіла Ласова. Де черпаєш мотивацію, відповів. Як тренуватись вдома? Банально, дивись, Коля. Перші мої тренування, які я проводив в старті, це були домашні тренування. Тобі достатньо тільки придбати гантелі і мати бажання. Тому що, якщо ти не знаєш, для чого ти це робиш, це ну, безглуздо просто брати і діяти. Маєш знати, для чого ти робиш. Андрій, дивись, на що розкладається білок при потраплянні в організм? Чудове запитання. Він розкладається на амінокислоти, друже. Якщо не повний склад амінокислот, він не зможе розщепитись. Дякую за запитання. Як тренуватись вдома? Коля, якщо в тебе все добре в організмі, якщо ти маєш додатково можливість придбати гантелі, тобі це необхідно зробити, щоб дати навантаження. Я так розумію, ти хочеш отримати форму, і щоб здобути форму, ти маєш давати стрес. Тому поглянь, будь ласка, на ексцентричну фазу, поглянь, будь ласка, на додаткові можливості своїх плечей, тому що плечі дуже важко прокачати без спортзалу, тобто без тренажерів. Насправді ти можеш робити махи, але тобі треба виявити і силові показники. Тобто, можливо, твої м'язи реагують як на сильну вагу, так і на маленьку вагу. Тому що, наприклад, в мене прорвалися м'язи дельт лише виключно з маленькою вагою. Красавчик. Ось, тому тобі потрібно буде складати програми і трошки позаморочуватись, бо якщо ти хочеш дати прогрес на рельєф, тоді треба буде писати не одну програму і працювати не один місяць. А багато людей запитують, чому в тебе в клубі є дуже багато чого? Часу для тренувань. Тобто, чому ти даєш на 5 місяців людям трансформацію? Та блін, тому що всякі марафони, всяка додаткова фігня, вона просто не працює так швидко. Давайте вдумаємось. 1 кілограм жиру в організмі скільки має? Правильно, 7 тисяч калорій. Тобто 7, 1 грам, 7 грам, 7 тисяч калорій. Тобто, тобі, щоб спалити 1 кілограм жиру, потрібно ковбасити кожного дня, дуже-дуже строго, дуже гарно відтренуватись, тобі треба буде дуже гарно пробігти або проїздити на велосипеді, і при тому зменшити свій калораж, давати дефіцит приблизно 300-350 калорій. Давай порахуємо, скільки часу тобі треба, щоб було спалити 7 тисяч калорій. Якщо ти спалюєш день 350, відповідно тобі треба буде 20 днів. Адекватно спалюється 1 кілограм за 20 днів. Ти можеш зробити це швидше, якщо готовий піти на більш жорсткіші умови, тобто зменшити кількість вуглеводів, не зменшуючи білкові структури, також і жири. Я говорю саме про ненасичені жирні кислоти. Ти не можеш брати і спалювати свій жир, отак нагло просто спалювати його, за тиждень там по 5 кілограм. Андрій, Хумалюк, скажи, будь ласка, як ти відносишся до того, що люди спалюють на шалених сушках за тиждень 5 кілограм? Я так розумію, ти шариш більше, можливо, ти гуглиш, можливо, ти просто реально шариш тих... що мені іспанці, можливо, ти реально шариш в тих темах, тому розкажи на твій погляд, чому люди там скидують 5 кілограм у тих шалених сушках на неділю, на 2, на 3, на місяць. І від того я поки відповім на запитання, чому саме 5 місяців ми беремо людей. Мені 16 років і в залі мені кажуть, що не варто до 18, не варто робити присідж зі штангою. Дивись, присідж зі штангою, він не є такий безпечний і в принципі, про нього дуже багато міфів. Він справді небезпечний для високих людей. Я його зараз роблю виключно в негативній фазі з вагою 60 кг максимально. Він дуже шкодить на коліна, якщо неправильно його виконувати.
тому ти можеш ходити в зал для додатково собі додати вагу, вправи з жимом, вправи з присідом, вправи, ну, крім станової. Станову реально навіть ворогу не порекомендую робити, це, на жаль, дуже небезпечно. Привіт, Тетяна, всім привіт. Дивись, ну, Андрій майже правильно відповів. Насправді, цей жир, який от... Чим відрізняється проект клубу сексуальних тіл, який йде на 5 місяців? Чим відрізняється шалена сушка за місяць? По-перше, люди йдуть на шалену сушку чи на якісь інші проекти, які швидко марафоном їх виносять, та там кілограми просто летять. Вони палять не просто тим, що втрачають жир. Щоб втратити 1 кілограм жиру, 7 тисяч калорій, я ж ти розумів, дефіцит створюється, ну, максимально 1000 калорій, але ти тоді ходиш просто як помідор, ти нічого не розумієш, тебе все дратує, ти ходиш злий. Тобі все рівно треба тиждень, щоб цей кілограм спалити. Приблизно. А люди палять 5. Чому? Спорожнюється глікогенове депо. Правильно? Правильно. Виходять білки, які в крові. Ну, тобто, проходить процес глюконеогенез. Потім ті амінокислоти, які вільні. Потім активна м'язева тканина починає розкладатись. Тому ті м'язи, які ти не задіюєш в момент, коли ти сушишся при таких супер результатах, насправді втрачаєш маленьку кількість жиру, а потім на тому фоні втрачається дуже багато поживних речовин з твого організму. На жаль, це не приносить тобі позитивного результату. Тому 5 місяців приблизний термін, коли ти можеш реально трансформувати своє тіло. В нас люди, які мали ожиріння, вони з нього виходили. Люди, які мали бажання підняти форму, вони стали рельєфними. Один чоловік виступив нещодавно на X-Factor і хотів, каже, я хочу від щирого серця, каже Руслан Озірський, можливо, ви читали його відгук. Руслан, якщо будете дивитись, дякую вам. Каже, я хочу сказати, що ти змінив моє життя на X-Factor. Я кажу, о, нічого собі. Я кажу, та ні, це ви змінили своє життя, тому що ви прийняли рішення вступити в клуб. Ви почали тренуватися по наших програмах, ви це все дотримувались. А він каже, що це ми. Тобто, це така зворотня подяка, яка дала йому більше, ніж форму. 5 місяців і включити режим терпіння. Все, що тобі потрібно. Насправді, вони просто виводи організму. Молодець. Сама от глікоген, так? Що таке глікоген? Це 1 грам глікогену затримує скільки води? Правильно, 3 грами. Виходить, якщо ти виводиш з організму, наприклад, розвинуте глікогенове депо, там, в кожного воно по-різному, ти можеш вже втратити кілограм-півтора, тобто разом з водою, яка виходить. Тому, Андрій, молодець. Не поспішайте. Якщо берете за результат, я не бачив людину, яка стала успішною чи багатою одномоментно. Я знаю от тих людей, які добували цю славу потрошки. Я знаю, які починали торгувати з палаток. Я знаю, які починали розвивати якийсь свій маленький бізнес. І вони ставали на ноги, поступово виростали. А ті, хто збагачували швидко, ви би потім на них подивились через рік-півтора. Наприклад, якщо ті, хто виграють лотереї в американській, та, чи там європейські, ці гроші в них просто розходяться, і їхнє життя стає ще гіршим, чим в них було. Так само природою Бог створив в нашому організмі таку саму атмосферу. Ти розвиваєшся, ти працюєш. Є соціалізм, клітинка, яка не працює, вона не просто не споживає нічого, вона не може розвиватися. І це є проблема. Трішки про філософію поговорив. Привіт всім, хто приходить, привіт всім, хто йде, хто буде дивитися цю трансляцію у записі в Ютубі. Привіт, друзі, радий вас бачити. Ти розповідав про кровоносну систему, а так і не, я так і не догнав. Чи можна тренуватися? Дивись, Коля, ти, напевно, почув тоді інформацію. На Ютубі я не дивлюся фітнес-блогерів, я дивлюся дослідження дуже часто. Можеш подивитися, є такий вчений, називається... Є вчений інститут, тобто інститут, де проводяться різні, як називаються ці іспитання, як це буде, дослідження. От. Дивлюся дуже про багато інформації про саме статодинаміку від Силуянова. Він же, на жаль, не з нами. Ось. Мені дуже подобається його підхід до статодинамічних вправ. Можеш подивитись, для молодих це супер, просто бомба. А, і також Станіслав Ліндовер. Багато цінної інформації. Звісно, деколи він говорить одне, потім через рік вже інше. Я розумію, що розвиток проходить постійно, стараюсь слідкувати за ним. Про кровоносну системочку, так? Я не хочу налякати, що спорт, він поганий. Насправді, в спорті, якщо вже брати отакий спорт,
де конкурують люди, це вже не є спорт, це вже бізнес. Люди, які виступають на сцені, вони додатково вживають гормональні препарати, їх назвати спортсменами важко. По простій причині, там вже дуже працює сильна конкуренція, там бізнес, там гроші, там популярність, там медіа. На жаль. Люди, які так роблять, вони випадають з меж спорту. І там є дуже багато похибок, які можна помітити. Люди, які там вживають гормональні препарати, в принципі, контролюються з допомогою ендокринолога і других лікарів, ще куди не йшло. А ті, хто не можуть собі дозволити лікаря чи других якихось там досліджень, вони просто попадають в замкнуте коло і дуже шкодять своїй серцево-судинній системі. Але ті, хто тренується просто так у залі, ті, хто приходить туди і постійно себе навантажує з самого початку, з самого першого тренування, ви теж шкодите своєму здоров'ю. Я не хочу зараз відкинути ваше бажання від здорового тренування. Але ви більше собі нашкодите, знаєте коли? Коли ви не будете тренуватися. І зараз я це поясню. У нас є, значить, артерія, по якій йде кров з поживними речовинами. Є вена. І з них йдуть такі венолка і артеріолка. Так? І вони з'єднуються в сіточку. Сітка. І в ту сіточку, вона от при нормальному тиску просто собі функціонує, можливо, десь щось не дотікає. Тобто не всі клітини можуть отримати поживні речовини. Бо як ми знаємо, кров що переносить? Правильно, поживні речовини. І виходить такий момент, коли ти не тренуєшся, от болото, так? Є річка. Я деколи і проходжу, я собі дивлюся, от тече ріка, у нас тут в Іспанії є багато рік, вона собі тече, тече, і знаєш, є таке місце, де затікає вода. І та вода, вона починає вже зеленіти, там починають рости всякі водорослі зверху, чуть запах давати. А там, де бурна ріка, там все-таки чисто, все-таки наповнене, все-таки ух, кайфове. Тобто живе, відчувається живе. Так само, як от люди, які не тренуються, в них ось в крові все, в них якби немає такого розгону в організмі, це болото формується, відчуття слабкості такої. Ось це є проблемою. А коли ти починаєш тільки тренуватись, коли ти починаєш розрухуватись, коли ти піднімаєш свій пульс, в тебе виходить так, що сильно піднімається тиск, і значить, оті маленькі сіточки, вони теж розбухають тих капілярів, тому що ти дав енергію. Ти запустив навіть найдалішу клітиночку, яка ну от просто чекає, знаєш, поки ти її нагодуєш, а вона не може отримати поживних речовин і вже там от погинає потрішки, та вона не може функціонувати, бо ти не даєш фізичних навантажень. Тому краще ти будеш тренуватися для своєї серцево-судинної системи, чим ти не будеш там фанатіти якимись додатковими видами в лапках спорту, такими як там виступи на сцені. Просто спорт для себе. Оце дуже класно. Та, накинь, будь ласка, питання. Чого за печінку схопився, що вже від своїх протеїнів здоров'я руйнував? Напевно, напевно. Ну, дивись, якщо ти знаєш хімію, печінка, на жаль, не має нервових закінчень, тому навіть якби я сильно хотів, можливо, вона в мене і не здорова, можливо, здорова. Тільки можна дізнатися через аналізи. Після того, як я буду йти на сушку, точніше, перед тим, я буду здавати аналізи. Я вже записався, тут є така сіта. Ти приходиш до доктора, кажеш, я хочу сіту. У мене на... Сморфек, а на яке в мене число сіта? На 29-й, ні? 29 числа я буду йти і здавати аналізи для того, щоб перевірити стан своїх органів. Тому я тобі скажу тоді, як там буде. А на рахунок печінки, не знаю, можливо хвора, можливо ні. Тільки ми цього не відчуємо. Це найбільш, напевно, проблема людей, коли ти вже відчуваєш у печінці кардик побічними ефектами організму, вздуттями, почервоніннями чи почерніннями на тілі. Ой. Але з другого боку, якщо би були нервові закінчення, люди, які люблять картоплю фрі, ви, напевно, були в шоці. Супер. Майже всі питання. Останнє. Фомінова система. Ти її враховував у дієті. Ну, насправді, важко врахувати її. Тому що, якщо людина буде, наприклад, дивитися на профіль Макдональдса, так, там, або там на профіль Кока-Коли, і в нього буде постійно в ленті кола, кола, патата фріта, кола, патата фріта. Людина подивиться на наше меню харчування, яке складає Василь, вона буде в шоці. Вона не зможе цього сприймати. Тому ми просимо людину, щоб вона максимально відштовхувала від себе от якісь всякі профілі, які впливають на емоційний стан. Пригадайте, один не дасте мені збрехати, ви їдете біля, значить, Макдональдса, ви такі от їдете, і вони так пускають цей запах на двір. Ну як можна обійти цей запах? Ну він просто, він полонить мозок. Ти проходиш біля Макдональдса і ти так, о боже, який запах класний. Треба буде скоро зайти туди.
А потім думаєш, та ні, давай зараз зайду, і так в мене масо набір. А і так, калорій сьогодні менше з'їм, але з'їм той бургер. Тобто, це говорить про те, що ми під контролем нашої допамінової системи. Тобто, ми кайфуємо від чогось, і ми це хочемо прямо зараз. Боротись тим ніяк не можна, але допомогти людині обійти це сказати, що на початку старті дієти просто забуваєте про всякі рекламки з Макдональдсу, навіть не дивитесь туди. Це для вас темна сторона. Коли дивитесь на Макдональдс, ви дивитесь... Коли дивитесь на печеньки або на якийсь гарний торт з пальмового масла, ви такі... Він такий злий, хоче вас укусити, просто не рухайте його. А знаєте, Василь так і написав, знаєш, пише програму дієтології. Якщо ви захочете вечором поїсти щось солоденького або якоїсь іншої їди, уявіть, що ваші мрії стати, ну, залежно від людини, що вона хоче, стати такою стрункою, гарною, будуть просто руйнувати з вас на очах, і такий злий дядько, такий просто бугай, такий, як цей, як він написав, давайте так, злий дядько починає бути молотком по твоїй мрії, де ти, наприклад, хочеш бути авторитетом для своїх дітей, де ти хочеш бути зразком ідеалу для своїх дітей, і от по тій мрії просто хтось довбасить таким здоровим молотком. І людям це допомагає. Я думаю, що саме так ми десь і досягаємо результату. В нашому клубі наразі призупинили за весь час існування клубу. Одна людина не пройшла до кінця. Далі всі йдуть, рухаються і трансформовуються. Кожного свої результати, кожен працює по-своєму, кожен чесний по-своєму. І слава Богу, результати у них є. Бо ми це робимо від душі, ми це робимо так, що кожного разу контролюємо, вводимо штрафи, і людина просто наліво-направо може піти тільки тоді, коли буде обманювати себе в першу чергу, потім нас. А я не ходжу майже ніколи в Макдональдс, бо в моєму зажопинському його просто нема. Дивись, який ти щасливий, бачиш? Зараз ті, хто буде дивитися трансляцію записів, будуть тобі просто заздрити, що в тебе немає Макдональдса. Якщо ти на масонаборі, нічого страшного. Пам'ятай, перший продукт, який несе тобі зло, це трансгенне масло, тобто олія. Його треба боятися. Будь здрава. Перше, що мені, значить, прийшло на думку, ще раз повторити вислів. Якщо ти жирушка, тобі нужна жирна подружка. Це дієтолог Василь. Так, Василь Рій, пошукайте, будь ласка. Ну що? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 10 запитань. Друзі, я відповів на ваші запитання. Дякую всім, хто прийшов на цю трансляцію. Дякую, хто бачив її. Дякую, хто трансформовується. Просто заради того, що ви дієте і шукаєте щось нове. Будуть запитання, пишіть знову ж таки, як завжди, у Direct або у Фейсбуці, у Messenger. Був радий поділитися з вами тим контентом. Скоро на Naturash.co.ir3 в YouTube-блозі буде дуже цінна інфа, де я буду заміри проводити за 2,5 місяці натуральної трансформації. Цифри наразі мене здивували. Я не очікував, що буде настільки перебір. Але, слава Богу, буду пробувати ще йти на сушку і трансформувати, щоб літом вийти з гарним пресом на океан. Дякую всім за те, що ви з нами. Зі мною, з Василем Рієм, наша команда. Па-па! Так, це дієтолог Василь. Так, секундочку, ще, значить, почекаю. Ей, що таке ей? Що там таке? Все, нормально. Супер. Завершимо. Па-па.